У цьому позашкільному навчальному закладі херсонські діти займались творчістю. Сьогодні опівночі один з російських снарядів влучив у методичний кабінет і фактично зруйнував його. Біла крышу. Это наш методичний кабінет. Виділа повністю. Виконувачка обов'язків директора Херсонського будинку творчості Валентина Петрова показує методичний кабінет, який сьогодні вночі влучив російський снаряд. Дах, виходить, методичний кабінет, глядацька зала у нас теж, коридор, ви бачите, вікно пошкоджено і у моєму кабінеті. Очікуємо на допомогу, що ми зможемо самі поприбирати, але очікуємо, бо ми не знаємо, залишився чи тут снаряд, чи ні. Били російські військові по одному з центральних парків міста. Галина говорить, колись улюблене місце відпочинку херсонців, зараз не впізнати. Я в шокі, я 100 років не була тут, я в шокі взагалі. Нічого ми не ховаємося, живемо. Зачем ховатися? Якщо треба стань, то треба стань. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 23 рази обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому, Комишанах, Антонівці, Молодіжному та Зеленівці. Не припиняють російські військові обстрілювати і Береславський район. Минулої доби під вогнем були 4 громади району. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селу Ольгівка, було пошкодження приміщення школи. Також з артилерії ворог готив по селу Львова та Хрещенівці. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в селі Львове один чоловік отримав поранення, від яких помер на місці події. В селі Хрещенівка одна людина отримала легкі поранення. Зараз з нею все добре. Поранені є і в інших населених пунктах Херсонщини, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Сім постраждалих ще по Херсонщині, це і двоє в Микільському, троє людей постраждали внаслідок обстрілу центру Херсону, там були влучання біля освітнього закладу. Також одна людина, Хрещенівка, постраждала внаслідок обстрілу. Через обстріли минулої доби сталися 4 пожежі. Ворог знову атакував населені пункти Херсонського району. Горіли господарчі споруди та гаражне приміщення. Також через бойові дії знищено близько 1 гектару екосистем. Загалом минулої доби російські військові 78 разів обстріляли територію Херсонщини. Випустили 422 снаряди з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконіков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.